Наталя Сербул 4 серпня народила хлопчика. Розповідає, того ж дня в палату принесли бебі-бокс. Ми готувалися, але все одно корисно, якби нам він. Там все є те, що потрібно для малюка. Та гігієна вся, те, що я не покупала, ще вона все є в малюку. Вещі навіть од нуля ми купили, а далі вони є ось в бебі-боксі, які я можу не покупати. Все, в принципі, там корисне. Мені зручніше бебі-бокс. Те, що мені дуже дали, я знаю, що воно в мене вже є. Те, що не треба йти покупати. Що. Так, бебі-бокс дуже корисний. Народжувала Наталя в Миколаївській обласній клінічній лікарні. Олег Кандауров, завідуючий акушерсько-гінекологічним відділенням Миколаївської обласної клінічної лікарні, говорить, про заміну пакунка малюка на грошову компенсацію його не повідомляли. Поки в лікарні бебі-бокси в достатній кількості. У нас є на 5-6 діб запас, який ми постійно відновлюємо, перебою з постачанням не було. Місяць тому ми замовляли 50 пакунків малюка, ми їх отримали, у нас є в достатній кількості. Це нам на 2 місяці праці. Катерина Болгарчук – багатодітна мати. Взимку наступного року має народжувати 5-ту дитину. Розповідає, коли народжувала 5 років тому молодшу доньку, бебі-бокси не давали. Зараз, переглянувши список речей, які входять до пакунка малюка, зробила висновок, що їй краще отримати грошову компенсацію. Тому що я коли дивилася на ці пакунки, я так уважно роздивлялася, що дівчата показують. І у кожної мами є свої якісь потреби. Хтось любить бодіки, хтось любить позвонки, а комусь сусідка віддала там 3 пари пілюнок і цього достатньо. Да? Ну, тобто в кожного свої потреби, тим паче, коли ця дитинка не перша. І мама вже точно знає, що їй треба, що їй не треба, які речі їй подобається, якої якості, якої фірми, скажімо так. Для мене особисто гроші – це буде кращий варіант. Породіллям, які не отримають пакунок малюка, сплатять грошову компенсацію в розмірі 5000 гривень. Для цього необхідно, щоб породілля звернулася до управління соціального захисту населення, надала всі ті ж документи, які вони надавали для того, щоб отримати пакунки малюка. Це безпосередньо паспорт, ідентифікаційний код. Також це має бути стосовно про народження дитини. І в даному випадку, оскільки це буде компенсація, то необхідно відкрити спеціальний рахунок в Приватбанку, який з 1 вересня вже буде така можливість його відкрити. Витратити гроші батьки дитини зможуть лише на дитячі товари або товари, які потрібні для породіллі. Протягом серпня місяця Міністерство соціальної політики проводить роботу з всіма найбільшими мережами супермаркетів, також це будуть інтернет-магазини, де можна буде відповідні публічні договори, які будуть на сайті Міністерства соціальної політики, і в цих магазинах можна буде придбати спеціальні товари. Поки проєкт є пілотним, говорить директорка департаменту соціального захисту населення Оксана Єльчієва. Поки пакунки малюка є, їх видають в натуральній допомозі. Після того, як завершаться пакунки малюка, із 1 вересня буде така можливість кожне породіллі отримати грошову компенсацію. І в подальшому, якщо пілотний проєкт себе покаже як дієвим, як такий, що дійсно він буде сприйнятий породіллями, то з 1 січня він продовжиться і буде працювати. Вікторія Андрушків, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.